Росіяни завдали ракетного удару по торговельному центру в Кременчуці. Про це повідомив керівник військової адміністрації Полтавщини Дмитро Лунін. У ТРЦ було до 1000 відвідувачів. На місці ракетного удару працюють пожежники, медики і поліцейські. За попередніми даними, 2 людей загинули і 20 поранених, із них 9 у важкому стані. Полум'ям охоплено більше 10 тисяч квадратних метрів. Окупанти намагаються заблокувати Лисичанськ з півдня, гатять з артилерії та завдають авіаційних ударів. Про це повідомили в Генеральному штабі. Гаряче тепер в районі Вовчоярівки, це південніше Лисичанська. Там українські захисники стримують ворожий натиск. А поблизу сусідньої Верхньокам'янки росіяни зазнали значних втрат і відійшли. До всього ворог намагається просуватися на Слов'янському напрямку, а на схід від Бахмута гатить з усієї наявної зброї та натикається на запеклий спротив Сил оборони України. Удар армійської авіації зафіксовано біля Покровського. Наші воїни виявили та знешкодили диверсійно-розвідувальні групи поблизу Спірного та Яковлівки, а також відбили штурм в напрямку Клинового. Ворожий наступ в районах населених пунктів Берестове та Вершина зупинено. Окупанти відійшли. Противник проводить облаштування нових позицій, зокрема і блокпостів у районі Миколаївки. Майже половина загиблих рашистів з Криму були українськими громадянами. Про це свідчать дані представництва президента України в Криму з посиланням на відкриті джерела. Станом на середину червня на окупованому півострові поховали щонайменше 107 російських військових, знищених у війні проти України. З них 56 найімовірніше громадяни України, тобто народжені в Криму до окупації. Втім, у представництві президента зауважують, що цифри можуть бути більшими, оскільки частину поховань не висвітлюють. Водночас окупаційні адміністрації намагаються нагнітати пропаганду. Керівництво окупаційних адміністрацій продовжує ініціювати проведення масових заходів у всіх містах окупованого Криму для пропаганди збройної агресії проти України. Заходи прив'язують до російських або радянських псевдоісторичних подій і дат. Зокрема, ряд таких подій в окупованому Криму провели до 22 червня, де прирівнювали історії та радянських військових з часів Другої світової війни до російських військових з рашистською символікою Z. Кримсько-татарський прапор замайорів на державних установах в столиці. Урочиста церемонія відбулася біля будівлі Київської мерії на Хрещатику. Масований ракетний обстріл столиці не зупинив організаторів, меджліс та кримсько-татарських активістів. Дякую, Ми сьогодні, піднімаючи кримськотатарський прапор, прапор боротьби за свободу і права, пам'ятаємо і будемо пам'ятати про те, що разом ми зможемо перемогти нашого ворога, що разом ми зможемо звільнити нашу країну, що разом ми зможемо звільнити окупований Крим. Ми висловлюємо підтримку корінному кримсько-татарському народові, нашим побратимам, українцям, які живуть в тимчасово окупованому Криму і залишаються вірними і відданими українській державі. Під супровід державного гімна та славня кримсько-татарського народу блакитні прапори з золотою тамгою урочисто підняли біля будівлі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Відзначили День кримсько-татарського стяга і біля будівлі Міністерства закордонних справ.
Оскільки ми сьогодні це робимо вперше за умов, коли Київ, столиця, разом з іншими містами піддаються ракетним обстрілам, це достатньо непростий момент навіть бути тут і проявляти мужність, коли ми під сиренами стоїмо і піднімаємо прапор. То мені здається, що дуже важливо розуміти, що все це починалось з Криму. І завжди пам'ятати окупацію Криму 2014 року, наслідки цієї окупації, які безпосередньо повпливали і на ситуацію з корінним народом, кримськими татарами, і на безліч політичних в'язнів, про які я теж скажу, що ми робимо для того, щоб їх звільнити, і на все те, що ми сьогодні називаємо наслідками російської агресії. За можливість відзначити День кримсько-татарського прапора треба подякувати Збройним силам України, заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Саме наші воїни зараз роблять усе, аби це було можливо. Ми не маємо зупинити своє життя повністю, ми маємо боротися. І, власне, цей день, він в тому числі громадян наших із числа кримських татар, дає певний дух і силу для боротьби. Тому що кожен наш громадянин насправді бореться за державу і щось своє. І я впевнена, що кожен громадянин України кримсько-татарського походження, він воює на фронті за нашу державу спільну, державу Україна, і бореться за Крим. Два прапори – єдина країна. Під цим гаслом День кримсько-татарського прапора в Україні відзначають уже 8 років. Саме цей прапор після окупації півострова став символом єдності Криму і материкової частини України, а також символом боротьби корінного народу проти російських загарбників. Это вещи, которые для нас очевидны, но хотелось бы, чтобы это понимали бы все. За пределами Украины у нас, у крымских татар, как и у украинцев этнических, нет иной своей территории, своего государства, и мы можем сохраниться или здесь, или нас вообще не будет на свете. То, кстати, чего сейчас хочет Москва. Ее цель – уничтожение украинского государства, а это означает смерть и украинской нации, этнической нации, и крымско-татарской нации тоже. Національний прапор кримських татар був затверджений на першому Курултаї у 1917 році. У 1991-му делегати другого Курултаю у Криму підтвердили, блакитний стяг із золотою тамгою і надалі буде символом нації. Від затвердження на першому Курултаї у 1917 році до сьогодення історію національного стяга кримських татар у світлинах представили біля Кримського дому у серці столиці. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв пригадує, що у 1991 році серед делегатів Курултаю точилися гострі дискусії щодо того, який саме стяг ухвалити національним. Попри можливу небезпеку з боку радянського режиму, було затверджено блакитне полотнище із золотою тамгою. Этот флаг, тамга, такой флаг давно уже пользовался нашей крымско-татарской диаспорой. И вот он теперь пришел на крымскую землю. Война, начатая Российской Федерацией в 2014 году в Крыму, она и завершится в Крыму. Саваш Крымда башланды, Крымда да битежек. Ті, хто бореться за звільнення своєї батьківщини від російських окупантів та тримає в серці любов до Криму, відзначають День національного стяга кримсько-татарського народу. На мой взгляд, сейчас действительно в Крыму это символ борьбы. Потому что уже были определенные попытки запрета, какие-то проводились, скажем так, российскую власть крымско-татарские флаги раздражают. Российскую власть раздражает то, что крымские татары не оказались запуганы, то, что они проводят акции, то, что они в день флага поднимаются там на вершины различных крымских гор. И вот в этих малых делах как раз и происходит единение, и даже в условиях жесточайшей оккупации люди находят в себе силы бороться.
Через бойові дії цього року на материковій частині України масових заходів з нагоди Дня кримсько-татарського національного прапора не було. У Львові, щоб підтримати кримських татар, які вимушено оселилися тут і продовжують боротьбу на окупованому півострові та на передовій війни, блакитне полотно із золотою тамгою підняли над будівлею мерії. Для всіх українців важливий день. Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Це наш український прапор в місті Лева. Ще раз всі підтверджуємо і показуємо, що Крим – це Україна, був, є і буде. Даю наказ підняти прапор на головній площі міста Львова, площі Ринок. Прошу. На вулицях при вході до кав'ярень та ресторанів на знак солідарності з кримськими татарами вивісили кримсько-татарські національні стяги. А для дітей-переселенців влаштували майстер-класи, малювали прапорці та слухали про історію прапора. Діти написали листи з побажаннями для воїнів, які боронять Україну. Більше тішить, що кольори українського прапору і кримськотатарського прапору дуже подібні. Це не просто так. У нас дуже багато спільного, і кольори, і орнамент, і мова. Я знаю, близько 4 тисяч слов в українській мові мають кримськотатарські, кримські. Кримські татари, які зі зброєю в руках нищать окупантів, підключилися до флешмобу. У соціальних мережах ділилися світлинами з національним стягом, зроблені на передовій. А дехто навіть записав відеозвернення. Selamünaleyküm sayın cemaat. Biz askerler 103. brigadanın 62. batalyonunun can yürekten sizni milli bayrak gününden hayırlaymiz. В нашому батальйоні служать кримські татари. І ми з фронту хочемо привітати всіх кримських татар з Днем національного прапору. І побажати всім нам перемоги, за якою нарешті настане мир. А разом з ним і деокупація українського Криму. Іншаллах. Слава Україні! Героям слава! У європейських столицях біля будівель посольств України здіймалися кримсько-татарські стяги поруч із державними. За словами посла України у Польщі Василя Зварича, прапор корінного народу Криму став символом незламності, боротьби та свободи. Це символ нашої єдності українців і кримських татар. Це символ нашої непереможності, як українців, так і кримських татар. І це символ нашого майбутнього. Разом ми будуємо майбутнє, разом ми будуємо українську державу, разом ми йдемо в Європейський Союз, разом ми перемагаємо. І ніколи нікому не вдасться нас залякати, так як це робить сьогодні Путін. Він переможний, а Україна і кримські татари, і українці непереможні. Слава Україні, слава кримським татарам. Десятки людей із кримсько-татарськими та українськими прапорами вийшли до будівлі російського посольства в Ризі. Звучав кримсько-татарський національний гімн. Присутні тримали в руках плакати зі світлинами кримсько-татарських політв'язнів і вимагали припинити війну. Крим – це Україна! Росія – окупант! Росія – окупант! А кримсько-татарська молодь, яка живе зараз у різних куточках світу, об'єдналася і заспівала усіма улюблену пісню «Доган Єрім» про місце, де народилися. Мен істерім юрдумда қайтсын достарымның еліне.